справедливо було зазначено, що їх ніхто не розганяв. Їх били, карали показово для того, щоб продемонструвати силу, для того, щоб продемонструвати, що вони можуть це зробити. І я вам гарантію даю, що ці люди не приймали таких рішень одноособово. Вони абсолютно свідомі того, що Кримінальний кодекс передбачає відповідальність тих осіб, які виконують злочинний наказ, аж ніяк не менше від тих, хто є організатором цього заходу. Тому я впевнений, що і Янукович був абсолютно в курсі, бо жоден із цих людей не прийняв би цього рішення на свою відповідальність, не отримавши прямих вказівок самого верху. Бо це є їх гарантії виживання. Вони вже достатньо свідомі і досвідчені того, щоб не робити таких помилок.